часу студія на Паукову. У найближчі півгодини пропонуємо згадати події в Кривому Розі, про які наші журналісти розповідали протягом тижня в ефірі програми «Місто». На початку тижня Центральна виборча комісія створила 213 окружних виборчкомів для проведення позачергових виборів президента України. Відповідне рішення ухвалили в понеділок одноголосно всі 15 членів ЦВК. Усі окружкоми сформовано на підставі подань від кандидатів на посаду глави держави. Згідно з законом, до складу окружної комісії має входити не менше 12 членів. Дніпропетровська область, а також Донецька, Луганська та Львівська мають найбільшу кількість окружкомів. Нагадуємо, позачергові вибори президента України призначені на 25 травня. За крісло глави держави боротимуться 23 кандидати. Окружна виборча комісія 33-го територіального округу своє перше засідання провела 16 квітня. Чітко дотримуючись закону про вибори президента України, вчора були утворені окружні виборчі комісії. Згідно того ж закону, перше засідання окружкоми мали провести не пізніше, як на другий день після дня свого утворення. Члени ОВК територіального виборчого округу номер 33, що охоплює Дзержинський, Центральноміський, Інгулецький райони Кривого Рогу та селище Авангард, своє перше засідання запланували на 15-ту годину 16 квітня. До складу цієї комісії увійшло 20 осіб, представників від кандидатів на пост президента країни. Розпочалося засідання у складі 12 членів комісії. Проблема в тому, що комісія набуває своїх повноважень тільки після того, як відбудеться перше засідання, і якщо не менше двох третин членів комісії приймуть присягу, про що поставлять свої підписи. Тобто лише після цього комісія може почати роботу. Якщо це сьогодні станеться, то ми можемо говорити, що комісія почала роботу, і вона вже є повноправним суб'єктом виборчого процесу. Вів засідання заступник голови ОВК Валентин Орлов. Призначений Центральною виборчою комісією на посаду голови Сергій Платонов вчора від цієї посади відмовився. Стосовно голови, ми зустрічались з ним вчора, і в нього просто, я так зрозумів, якісь сімейні обставини, що він змушений був відмовитись від роботи в комісії. За законом, у разі відсутності голови, заступник голови виконує обов'язки голови комісії. В ході засідання члени окружкому 33-го виборчого округу планували вирішити ряд робочих питань, в тому числі опрацювати статтю закону, що стосується організації роботи і повноважень виборчих комісій, скласти присягу, затвердити календарний план організаційних заходів підготовки і проведення виборів, розподілити обов'язки та скласти графік роботи. Окружна виборча комісія є організатором виборів, тобто вона має забезпечити можливість всім суб'єктам виборчого процесу, включаючи виборців, реалізувати свої права за виборчим законодавством. До основних повноважень окружної комісії є створення дільничних виборчих комісій, організація роботи в день голосування, ну і, звичайно, підрахунок голосів і встановлення підсумків виборів на території округу номер 33. Як повідомив нам заступник голови ОВК, приблизно дві третини членів даної комісії мають попередній досвід роботи у виборчкомах. Переважно це криворіжці. Хоча деякі кандидати на пост президента увели до складу цього окружкому представників з інших міст. Можливо, це й стало причиною того, що у кількості 12 осіб, тобто за відсутності кворуму, перше засідання окружної комісії 33-го виборчого округу оголосило перерву до завтра. Продовжилося засідання того ж дня увечері. Члени комісії виборчкому прийняли присягу, розподілили обов'язки, склали графіки чергувань та роботи комісії тощо. Працюватиме комісія з понеділка по п'ятницю з 8:30 до 17:00, по суботах з 8:30 до 14:00. До виборів президента України залишилося трохи більше місяця. Як іде, можна перевірити особисті дані у списках виборців. Та що робити людям, які 25 травня перебуватимуть за межами країни? Відповіді на ці та інші питання наші кореспонденти шукали у відділенні ведення Держреєстру виборців. Передвиборча пора у розпалі. Саме тепер всі відділення ведення Держреєстру виборців, які створені в кожному районі нашого міста, здійснюють підготовку попередніх списків виборців. Предварительные списки будут, значит, с ними избиратели смогут ознакомиться непосредственно уже на дельничных выборчих комиссиях, начиная с 9 мая. Значит, эти списки будут актуальны по состоянию на 27 апреля. То есть те все изменения, которые будут в них включены, те данные, которые нам дадут, значит, Державная миграционная служба, значит, суды, органы юстиции и другие субъекты надания ведомостей. То есть эти данные будут включены, они будут учтены при составлении предварительных списков.
Ті люди, які знялися з реєстрації або тимчасово змінили своє зареєстроване місце проживання, проходили службу у Збройних силах України або виїжджали за кордон, обов'язково мають звернутися до органів ведення Державного реєстру виборців за місцем проживання. Для громадян України, які на час виборів перебуватимуть в інших містах або за межами країни, передбачена окрема процедура. Центральній збирательній комісії в соответствии з законом о выборах президента Украины принята соответствующая постанова, и люди, которые выезжают за границу, либо выезжают в другие города, либо те, которые приезжают к нам, они могут обратиться как, значит, в орган, значит, до видела ведения Державного реестра выборов по месту, значит, туда, куда они уезжают, либо по месту своего проживания, заявлением о изменении, значит, места голосования. Значит, такое заявление наши граждане могут подать до 19 мая. Значит, и человек, который хочет изменить место голосования свое, он должен предъявить соответствующие документы, подтверждающие данные действия. Дізнатися про включення до списків Державного реєстру виборців сьогодні стало можливим із допомогою мережі інтернет. На офіційному веб-сайті ЦВК Державний реєстр виборців функціонує програмний ресурс «Особистий кабінет виборця». Скориставшись послугою, кожен зможе отримати відповідь на запит про включення його до Державного реєстру виборців. На цьому тижні криворізькі автоперевізники заявили про необхідність підвищення тарифів на перевезення, мотивуючи це економічними розрахунками. Кажуть, йдеться про підвищення тарифу не більше, ніж на гривню. Та це питання було не єдиним, яке ініціативна група обговорила на цьому тижні з першим заступником міського голови Андрієм Гальченком. Криворізьких автоперевізників продовжує лихоманити. Минулої п'ятниці ініціативна група виконкому міськради висунула ряд вимог, які торкались подальшої роботи приватних підприємств, що займаються пасажирськими перевезеннями. Тоді всі чотири пункти пропозиції були оголошені на зустрічі з першим заступником міського голови Андрієм Гальченком. І ось друга зустріч, на якій перевізники чекали відповіді на свої питання. Перше з них торкалась тема роботи одеського підприємства «Північтранс» на криворізькому ринку перевезень. Воно, за словами активістів перевізників, не тільки не дотримується чесних правил гри, а й порушує рішення виконкому міськради і транспортне законодавство, і не платить податки до міського бюджету. Ця проблема виникла не на рівному місці. Ситуація така: по місту повинні курсувати 1500 маршрутних таксі. Тим часом, стверджують перевізники, паралельно незаконно працюють ще 250 машин. Зараз ця справа повинна зрушити з мертвої точки, адже за фактом порушення законодавства у відношенні підприємства «Північтранс» та окремих маршрутників фізичних осіб проводиться розслідування. Есть определенные были нарушения по поводу условий договора, то есть это превышение там транспортных средств на маршруте, на который я сказал, что на ближайшем конкурсном комитете это будет вынесено, а конкурсный комитет будет уже принимать решение, то ли это будет предупреждение, то ли это будет расторжение договоров по этим объектам конкурса. В свою чергу, голова міської асоціації автоперевізників Олег Нестеров чекає результатів від прокуратури та міліцейського відділу боротьби з економічними злочинами щодо цих порушень. Раніше, за його словами, ці структури обмежувалися тільки відписками. Найгарячіші суперечки викликало друге питання, яке торкалось кадрових змін у відділі транспорту і зв'язку. За словами представників ініціативної групи, звільнення начальника відділу та його заступника дозволить заспокоїти перевізників та понизити градус кипіння. Очень много сопутствующих проблемных вопросов, которые крутятся в орбите именно транспортного и в ведомстве транспортного отдела. По большому счету, решая один вопрос смены руководства транспортного отдела, и самое что важное, что на эту должность должен зайти человек, которому действительно перевозчики будут доверять, и человек, который будет в действительности отстаивать и держать ответ перед перевозчиками, то в этом случае мы будем как результат иметь то, что в кратчайшие сроки будут решены огромная масса тех проблем, которые есть сопутствующие, которые позволят разрядить тот накал обстановки, который есть у нас на сегодняшний день в нашем городе. Я сегодня сказал, что будет назначено служебное расследование по этому вопросу. Вот. По ее результатам мы примем решение то ли это о наказании или увольнение занимаемой должности. Андрій Гальченко стверджує, все буде вирішено у законодавчому полі. Відносно третього та четвертого пункту вимог, то Андрій Гальченко вважає їх недостатньо коректними. Йдеться про пропозицію змінити склад міського конкурсного комітету з визначення перевізників на міських маршрутах. Перший заступник міського голови впевнений, що у комітеті працюють досвідчені та професійні люди. У перевізників думка кардинально протилежна. По конкурсному комітету, я дійсно сказав, може бути не дуже коректно.
Но, учитывая, что у нас конкурсный комитет – это рабочий орган, который может заседать по мере необходимости и принимать положение о конкурсном комитете, там есть определенные, дали им полномочия, то есть он может принимать решения, то я думаю, что должны быть решения приниматься, ну, скажем так, более квалифицированно. Люди не удовлетворены тем, что на сегодняшний момент они говорят о том, что не совсем компетентные люди находятся в конкурсном комитете. Я считаю, это не совсем корректно. Почему? Потому что там представители и общественных организаций, которые занимаются транспортом и достаточно квалифицированно владеют вопросами, касающимися и условий конкурса, их проведения и законодательной базы. Что касается условий конкурса, мы сегодня разработали эти условия конкурса, которые дали не только тем людям, которые сегодня пришли, учитывая на сегодняшний момент и то, что частным автоперевозчикам достаточно сложно в наше время бороться с крупными предприятиями. И также тем предприятиям, которые на сегодняшний момент тоже осуществляют перевозки. Каждый из них сможет дать предложение, и, как я заверял, если это будет в законодательном поле, мы эти условия включим дополнительно в условия конкурсного комитета. При этом не лоббируя ні ті, ні другие интересы. І ще одне питання, яке піднімалося на зустрічі, торкається усіх городян. Вже завтра автоперевізники планують подати до виконкому міськради економічно обґрунтований запит щодо підвищення тарифів на проїзд у маршрутках. Олег Нестеров наводить повний розклад тих підстав, які спровокували їх на ці непопулярні кроки. По-перше, це стрибок умовної одиниці у 1,5 рази, що тягне за собою здорожчання дизельного пального, плюс збільшення до 70% ціни на автозапчастини, а також підвищення мінімальної зарплати порівняно з 2011 роком. Зараз виникла така ситуація, що водії майже не виїжджають на маршрути в обідній час, економлять на пальному. Коли буде тариф новий, ну, согласован, я не готовий вам сказати, тому що це все залежить від організатора. Ну, реально більше, ніж на рубль, ми ціну не піднімемо. Ну, ми розуміємо платіжоспособність населення. Олег Нестеров додає, якщо прибрати незаконні машини з маршрутів, водії мали б змогу хоча б компенсувати витрати на пальне. За словами Андрія Гальченка, ця ситуація цілком прогнозована, адже згідно з договором між автоперевізниками та міським відділом транспорту і зв'язку, якщо пальне здорожчало від 10%, автоперевізники вже мають достатньо підстав для зміни тарифів. Мені просто, як, допустим, чоловіку, який сьогодні бачить, яка ситуація происходит у людей, то есть это и заработные платы, то, конечно, это, ну, тоже ударит по их кошельку. Как правильно, сложная ситуация, потому что и те, и другие – это жители нашего города. Если перевозчики на сегодняшний момент останутся, и они смогут выдержать тот, будем говорить, ту экономику, которая сегодня диктует условия на ринку автоперевозок, ну, звісно, велика благодарність. Якщо не зможуть, ну що тут зробиш? Діалог по всіх озвученим питанням буде продовжений. Близько 1 мільярда гривень інвестицій планує спрямувати цього року на розвиток виробництва Південний гірничо-збагачувальний комбінат. На підприємстві на цьому тижні побувала наша знімальна група. Трудовий колектив Південного комбінату у 2013 році успішно виконав виробничу програму, а по деяких показниках навіть суттєво перевищив її. Досягнуті найвищі виробничі показники у видобутку сирої руди і виробництва концентрату за останні 20 років. У 2013 році у порівнянні з попереднім збільшився обсяг видобутку руди і концентрату на 4,5 та понад 5% відповідно. І найкращі показники по агломерату. Тут виробництво збільшилось на понад 19%. На Южном ГУКе разработана и согласована с акционерами долгосрочная программа развития до 2030 года. В программу развития входит развитие и наращивание производственных мощностей. В прошлом году наши акционеры инвестировали более 1 миллиард гривен. В этом году мы также продолжаем развиваться для того, чтобы наше предприятие было конкурентоспособным на рынке железорудного сырья. Найвагомішим і найбільш коштовним інвестиційним проєктом на підприємстві за останні десятиріччя стало будівництво комплексу циклічно-потокової технології транспортування руди з горизонту мінус 210 метрів в кар'єрі.
Наприкінці листопада 2013 року був завершений його перший етап і введені в експлуатацію побудовані об'єкти. Комплекс циклічно-поточної технології по доставці руди з нижніх горизонтів – це та перспектива, яку чекав комбінат вже десятиліттями. І вона, прежде всього, нам дасть можливість знизити собівартість добичі руди, а, соответственно, и повлияет на себестоимость готовой продукции. Сегодня применение этой технологии позволит нам увеличить мощность, производительность карьера с 24 миллионов до 30 миллионов в 2018 году. Также, соответственно, это увеличило и количество новых рабочих мест для наших трудящихся. У 2014 році продовжується будівництво першого етапу траншеї глибокого вводу залізничного транспорту в кар'єрі підприємства. Це об'єкт, який також одним із важливих є, так як з 2008 року ми приступили к розробці западного борта кар'єра, а це влече за собою ліквідацію транспортних комунікацій і для того, щоб не уменьшати производство и производственные мощности карьера, мы должны эти коммуникации как бы восстановить. До 2013 року агломераційні машини в якості палива використовували суміш природного та доманого газів. З минулого року аглофабрика Південного ЗК працює тільки на природному газі. Використання блакитного палива позитивно впливає як на якісні, так і на кількісні показники виробництва агломерату. Нещодавно в агломераційному цеху комбінату після капітального ремонту була введена в експлуатацію агломераційна машина номер 3. Інвестиції в цей проект перевищують 25 мільйонів гривень. Тепер в цеху зможуть не тільки уникати аварійних зупинок, а й будуть виробляти більш якісну продукцію. В 2014 году планируется производство капитального ремонта агломашины номер 5. Сумма инвестиций около 20 миллионов. Окончание ремонта рудного пережателя номер 4. Переход с парового отопления на водяное. В 2013 році агломерат виробництва Південного ЗК став переможцем всеукраїнського конкурсу якості товарів, послуг і робіт «100 кращих товарів України» в номінації «Продукція виробничого технічного призначення». У минулому році на Південному ГЗК капітально відремонтували і ввели в експлуатацію технологічну секцію номер 3 другої рудозбагачувальної фабрики. Вартість проєкту склала більше 130 мільйонів гривень. У ході капітального ремонту на 90% було оновлене обладнання. Це дозволило покращити якісні показники концентрату. Близько 80 мільйонів гривень Південний ГЗК спрямує на капітальний ремонт 11-ї секції другої рудозбагачувальної фабрики. У ході ремонту оновленню підлягатиме близько 90% основного обладнання. За останні 3 роки фабрика досягнуто повищення производства концентрата на більше ніж на 1,5 мільйона тонн. Колектив з розумінням відноситься до важливості питання, і це можна підтвердити роботою першого кварталу. В первом квартале фабрикой произведено 52 тысячи тонн сверхплана. Основной и важный вопрос для нас является работа во втором и третьем квартале. Мы заканчиваем капитальный ремонт очередной секции, запускаем работу и готовим к проведению капитального ремонта очередную секцию. На комбінаті впроваджена і ефективно діє система правильного перерозподілу інструментів кожного робітника, у тому числі і його робочого місця. В залізничному цеху, немов музеї, де кожен експонат має своє місце. Так і тут кожна деталь, інструмент має своє місце і після використання до нього і повертається. Ця система, запевняють на комбінаті, не лише підвищує культуру виробництва, а й сприяє підвищенню продуктивності праці та її безпеки. Як відзначив голова правління комбінату Костянтин Федін, виробничі показники та якість продукції буде покращуватися надалі. Для цього на комбінаті реалізується програма підтримки виробничих потужностей. На його переконання, комбінат має добрі перспективи розвитку і залишатиметься надійним партнером. Профспілковий комітет ПАТ «Кривбас-Залізрудком» очолюватиме його попередній лідер Юрій Деркач. Новий склад профкому КЗРК та його голову обрали на звітно-виборчій конференції трудового колективу підприємства. Її учасники також обговорили пропозиції щодо роботи первинної організації профспілок металургійної та гірничодобувної промисловості України в наступні роки. В Палаці культури імені Фрунзе відбулася звітно-виборча конференція первинної організації профспілки металургів та гірників України ПАТ «Кривбас-Залізрудком». Перед її початком лідери профспілкового руху регіону і держави високо оцінили роботу профспілкового комітету КЗРК із збереження та примноження соціальних гарантій гірників.
Стартует отчетно-выборная кампания в профсоюзе металлургов и горняков Украины и такие первичные организации, как первичная профсоюзная организация КЖРК, это одна из ведущих наших организаций в профсоюзе, как в Криворожском регионе, так и в целом по Украине. И приятно, что на сегодняшний день прошли отчеты и выборы в структурах цеховых, шахтных, шахткомах, избраны профгруппорги. Профспілкова організація залізнорудного комбінату в Криворізькій міській організації профспілки займає важливе і значиме місце, тому що це друге за кількістю членів профспілки організація. Ну і, звичайно, якщо аналізувати всю діяльність за ці 5 років, то я повинен сказати, що успішно справлялася і голова профспілкового комітету як лідер, і гарний, будемо так казати, тандем із керівництвом підприємства. Тому я вважаю, що те, що вони добилися, що жодна людина не пішла по аутсорсеру, і зберігаються і робочі місця, і підвищується рівень заробітної плати. Я вважаю, що все-таки профспілковий комітет разом із керівництвом і компанії, і представником власника на цьому комбінаті, вони дійсно досягли великих і гарних успіхів. На конференції були підбиті підсумки роботи профкому КЗРК за звітний період. Його голова Юрій Деркач відзначив чітке виконання умов колективного договору підприємства, який у 2011 році був визнаний кращим серед підприємств ГМК України, а в 2012-му посів друге місце. Делегати конференції дали схвальну оцінку роботі профкому залізорудного комбінату із захисту інтересів трудового колективу. Як наголосив голова правління ПАТ «Криба залізрудком» Федір Караманець, основою і надійним підґрунтям дотримання усіх пунктів колективного договору, виконання соціальних програм, передусім є успішна праця гірників. Вона базується перш за все на використанні високопродуктивної сучасної техніки і дає гарну перспективу на подальший розвиток підприємства. У нас вже закуплено 51 єдиниця, яка успішно працює на підземних горизонтах комбінату. Рівних в Кривбасі на сьогоднішній день немає. І рівної техніки в Кривбасі теж немає. Я маю перспективу комбінату – це 21 век і 22. Учасники конференції визнали роботу профкому задовільною та переобрали його склад на новий термін. Лідером первинної профспілкової організації металургів та гірників України ПАТ «Криба залізрудком» знову було обрано Юрія Деркача. В Україні зменшено дотації містам на утримання центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Аби уникнути масових скорочень соціальних працівників, у Кривому Розі створена тимчасова робоча група з вивчення питання подальшої діяльності фахівців міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Як вирішується ця проблема і якої долі сподіватися міському центру, досліджували на цьому тижні наші кореспонденти. До функціональних обов'язків фахівців Криворізького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді насамперед входить виявлення сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, та надання їм допомоги. Родина Кривенків із вдячністю говорить про фахівців центру. Мене прийняли добродушно, тепло, вислухали мою проблему, одразу дали подарок новогодній дитині, м'які ігрушки давали. Одежду давали, и я обращалась в Совбез, центральный городской район, оформить меня малозабеспеченным. Мне там посчитали, сказали, что у меня не выходит. Я обратилась к Оксане Николаевне. Она помогла мне решить этот вопрос. Головною ж допомогою для цієї родини були знайдені центром кошти для лікування самої Ольги. Молодая мама обратилась тем, что она онкохвора и нуждается в помощи. Благодаря тому, что мы сотрудничаем с благотворительными фондами, нашелся спонсор, который с удовольствием помог в финансовой помощи этой семье, оплатил лечение этой молодой мамы. Вот. И на данное время мама пролечилась, получила должное лечение и сейчас занимается воспитанием своего ребенка.
Цей випадок, кажуть соціальні працівники центру, є нетиповим, але кожна складна життєва обставина є для людини особисто болісною, і в багатьох випадках вона не може самотужки її вирішити. Допомогти в таких обставинах людині – професійний обов'язок спеціалістів центру. Здебільшого у них великий досвід у цій гуманній сфері та тісні зв'язки з благодійними організаціями. Підключаємо наших благодійників в місті, і виходимо на всеукраїнські організації для того, щоб вирішувати подібні питання. Тому що часто іменно от такого роду неблагополуччя, яке не залежить від мами, невозможно іншим способом вирішити. Попри високу затребуваність фахівців центру, нині постала проблема скорочення штатів через зменшення у бюджеті на поточний рік дотації на утримання соціальних центрів України. Ми працюємо в штатному режимі. Зараз поки в центрі сокращено всього-навсього 10 посад вакантних. І я предполагаю, що якщо ми ще максимум 10 чоловік, і то не будемо нікого сокращати, а до кінця року за счет естественної убилі і все. А якщо нам удасться на засіданні робочої групи убедити, що наша служба нужна в повному об'ємі, то значить нас взагалі сокращати не буде. Місцеві совети з розумінням відносяться до ситуації, і я думаю, що ми повністю будемо працювати на місцевому бюджеті. Для вивчення питання подальшої діяльності фахівців із соціальної роботи Криворізького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді розпорядженням міського голови у Кривому Розі була створена спеціальна тимчасова робоча група. Її голова, заступник міського голови Валентина Бірелін, вважає, що такий центр у місті треба обов'язково зберегти. Хочу сказати, що та категорія, яка працювала і працює на сьогоднішній момент у цих центрах, підняла дуже великий пласт роботи, який до того був не зачеплений, оскільки не хватало. Ми відчували завжди нехватку людей в цьому напрямку роботи. Ми за те, щоб центр працював, щоб ці послуги надавалися, щоб захистити, перш за все, людей, які на сьогодні працюють і можуть полишити свої місця робочі. Валентина Бірелін розповіла, на яких чинних законодавчих засадах можливо зберегти наш центр соціальних служб. Зокрема, мова йде про наказ Міністерства соціальної політики за 2012 рік номер 344 про затвердження типової структури і штатів міських, районних у містах центрів соціальних служб. І цей типовий штатний розклад передбачав створення, окрім місцевого центру, і ще у кожному районі, при кожному виконкомі районної міськради свого центру. А це, знову ж таки, директор, бухгалтер, і пішли далі працівники. Для того, щоб не розпилювати, не створювати керівних працівників більше, ми пішли по першому шляху, залишили працювати саме тих соціальних працівників, які були з самого початку виділені. Оскільки сьогодні стоїть питання щодо скорочення, щодо невиділення фінансування на працівників соціальної сфери цього року. Ми повернулися до документа про типові штатні розклади і подивилися, що все ж таки 64 працівники потрібно, щоб залишилися в місті працювати. Як запевнила Валентина Бірелін, усі означені висновки щодо Криворізького центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, члени тимчасової робочої групи найближчим часом нададуть міському голові та депутатам міськради для подальшого визначення формату його діяльності. Від майбутньої дитини до щасливої родини. Виставка з такою назвою пройде в Кривому Розі на наступному тижні. З 24 по 26 квітня товари та послуги для дітей і батьків уже втретє будуть представлені в приміщенні театру імені Шевченка за підтримки міського комітету у справах сім'ї та молоді. У порівнянні з минулими роками географія учасників виставки «Від майбутньої дитини до щасливої родини» значно розширилася. Уже третій рік поспіль в нашому місті проводиться виставка-форум «Від майбутньої дитини до щасливої родини». Мета цієї виставки і цього форуму – це, перш за все, надати відповідну інформацію нашим молодим сім'ям, майбутнім подружжям з метою народження здорових дітей, з метою міцної родини. Для кожної мами її дитина найкращий. От так і для учасників нашої виставки. Тому на виставці будуть представлені найкращі товари для здорового материнства і дитинства, щасливої беременності і, відповідно, щасливого дитинства. Вже невдовзі декілька відомих виробників дитячого харчування, води, соків, літератури, дитячої косметики представлятимуть свою продукцію міжнародного класу.
В цілому послуги і товари молодим сім'ям запропонують більше 20 компаній. Це медичні центри, криворізькі магазини дитячих розвиваючих іграшок, брендового одягу та ортопедичного взуття, центри розвитку дитини. Відбудеться і традиційний конкурс молодої сім'ї. До уваги відвідувачів виступи театру ляльок і юних криворізьких талантів. А приємним бонусом для молоді, що тільки планує створити родину, стануть консультації досвідчених психолога та гінеколога криворізького центру планування сім'ї та репродукції людини. На цю виставку приходять люди з сім'ями, приходять окремо мамочки с детьми, бабушки приходят. И здесь мы проводим консультирование психолог и гинеколог. Консультирование по вопросам сохранения репродуктивного здоровья. Для того, чтобы родители подготовились к зачатию, чтобы дети рождались здоровыми. Здоровье ребенка закладывается с самого детства. Вот, и зависит во многом от родителей. Вот, то есть те навыки питания, навыки пристрастие к спорту, физкультуре, они во многом закладывают здоровье ребенка и в дальнейшем дают возможность избежать и заболеваний, и различных патологических состояний. Окрім того, другий поверх будівлі театру на три дні перетвориться на територію дитячої творчості. Тож, за словами організаторів, виставка обіцяє бути цікавою. Міський виставочний зал запрошує городян помилуватися творчістю кращих художників та народних майстрів Кривого Рогу. У рамках традиційного фестивалю народної творчості «Весна Рудани» тут протягом місяця криворіжців знайомитимуть із традиційним українським мистецтвом, яке не втрачає актуальності сьогодні. З року в рік у Кривому Розі збільшується кількість творчих та обдарованих майстрів. Вже цілком можна говорити про те, що у місті готується до створення організації Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Як нещодавно розповіла народна майстриня Лариса Кравченко, такий осередок українських талантів буде одним із перших в області. Петриківський розпис, вишиванки, українське лялькарство, соломоплетіння, писанкарство, образотворче мистецтво, ветинанки, вироби з дерева, бісероплетіння. На міському фестивалі народної творчості «Весна Рудана» умільці представили понад 600 робіт. Ця виставка проводиться традиційно. І в цьому році в ній прийняли участь 506 майстрів і представили більше 600 робіт. 150 кращих робіт сьогодні представлені на нашій експозиції. І всі ми будемо мати змогу з ними ознайомитися. Найбільшу кількість робіт представили Центрально-міський, Саксаганський, Довгицівський райони. Серед учасників як зовсім маленькі майстри, так і вже зрілі творці. Їхні роботи представлені у міському виставочному залі. Експозиція декоративно-вжиткового та образотворчого мистецтва триватиме місяць. Приємно відзначити, що всі роботи просякнуті любов'ю до рідного краю та історії предків. Є й відгуки подій сучасності в роботах майстрів, бажання єднання та родинного затишку. На этой выставке представляла свою работу кукла-мотанка. Участвую в выставках очень часто, на всеукраинский уровень выходила, занимала первые места, вторые, на областные. Пыталась на международные, но, увы, никак не получилось. Стараемся мы в основном лепить в народном стиле, потому что это, в общем-то, уже выверенные веками формы традиционные. На них легче и учиться, и фантазировать. Представлены колокольчики из нашей криворусской глины, они получаются особенно звонкими. Представлены свистульки, это уже самые сложные работы, которые могут делать мои ученики. И начинаем мы работать уже на гончарном кругу, у нас есть работы посуда. Мы представили очень большое количество работ на эту выставку. Приятно, что несколько из них были отобраны комиссией и можно посмотреть здесь на этой выставке. Это работы детей. В этом году тематика была посвящена 200-летию Тараса Григоровича Шевченка. Много работ об Украине, украинских пейзажей. Кращі майстри відзначені міською владою. Та це були не єдині нагороди. Неможливо було не помітити, як сяяли очі авторів робіт, коли саме їхнє творіння привертало увагу глядачів. На цьому тижні 20-річчя відзначило шановне криворізьке видання. 18 квітня 1994 року підписано до друку перший номер «Кур'єра Кривбасу», який на сьогодні є найавторитетнішим і найповажнішим літературно-мистецьким часописом України. З нагоди ювілейної дати відбулася зустріч в історико-краєзнавчому музеї.
Від тоненького зошита на 24 сторінки до солідного кількасотсторінкового тому таку вражаючу еволюцію пройшов за 20 років найповажніший в Україні літературно-мистецький часопис «Кур'єр Кривбасу». Один лише географічний перелік його авторів зайняв би не одну годину. І всюди, в усіх кінцях світу письменники знають про Кривий Ріг, передусім тому, що знають «Кур'єр Кривбасу». Сам журнал був заснований ще у березні 1994 року, але перший номер вийшов з друку саме 18 квітня 1994 року. Ми хочемо просто показати про те, яким був шлях цього журналу, розказати про авторів цього журналу і, звичайно ж, донести до наступних поколінь розповідь про те, що україномовний журнал все-таки повинен бути на Україні. Журнал, який публікує саме українських авторів, і журнал, який розкриває вже, на жаль, призабуті сторінки минувшини, як і літературні, так і історичні. Стільки років створюючи найкращий український літературний журнал, його головний редактор, лауреат Національної премії України імені Шевченка, письменник Григорій Гусинов постійно на зв'язку. І з авторами з усього світу, і з читачами, старшими і молодшими, як старшокласники загальноміської школи номер 22. На таких зустрічах, як відбулася в історико-краєзнавчому музеї з нагоди ювілею, Григорій Джамалович старається більше слухати враження читачів, ніж говорити самому. Втім, це не завжди вдається, бо придбати «Кур'єр Кривбасу» в роздріб можна хіба в редакції часопису на соцмісті, а з поштовою передплатою ситуація не простіша. Та попри всі негаразди, часопис живе. Може, за нашої участі, а може так Бог все дав, що ми от живемо, хоча за цей час народжувались інші літературні журнали, дуже гарні. Я всім кажу, скажімо, про «Київську Русь», яку робив Дмитро Стус. Ну, просто прекрасне видання, але воно померло. Так само ось за цей час померла сучасність. Це шкода неймовірно. Але ми от живемо так поступово, помаленьку, і дожили до такого часу. Фактично, 20 років – це десь ми маленькі зовсім були, як держава. Це десь 1,5-2 роки тільки пройшло після 91-го року. Дуже приємно, що згадали в місті, і я прям серце в мене розривається від щастя. Протягом 20 років часопис «Кур'єр Кривбасу» змінювався зовні, але незмінною залишається вишукано інтелігентна і рафіновано інтелектуальна наповненість його сторінок. Тут друкувалися твори, які були заборонені протягом багатьох років. З часописом співпрацювали і продовжують співробітничати сотні найвідоміших українських авторів. «Кур'єр Кривбасу» – одне з небагатьох джерел, де друкуються переклади провідних творів світової літератури українською мовою. І все це робиться для людей, для читачів уже 20 років. І в цьому цілковита заслуга перед містом, країною і світом його головного редактора Григорія Гусейнова. Такими новинами відзначився цей квітневий тиждень у Кривому Розі. Гарного свята і смачної Паски усім. З вами була Анна Паукова. До нових зустрічей на телеканалі «Рудана».